Христос, або точніше, здоровенькі були. Економічне відео. І не просто економічне, а про наші податки, наш державний бюджет. Ну, наші гроші, наші гроші. Данило Гетьманцев на своїй сторінці Facebook опублікував дані, скільки зібрали податків до державного бюджету України за 8 місяців 2022 року. Ну, колись цю інформацію можна було отримати на сайті Держказначейства. Зараз сайт не працює в зв'язку з війною, тому користуємось інформацією Данила Гетьманця. Звертаю вашу увагу, це чіткі, точні цифри. Взагалі, збирання податків, інформація дуже чітка. Важко порахувати, скільки не зібрали. Да, це складно. А скільки зібрали, це не складно. Чому це важливо? Ну, по-перше, тому, щоб менше кричали «Ай, ні!» От зараз не «Ай, вай», а зараз конкретні факти. Ну і щоб розуміти, що відбувається. Війна все-таки ж відбувається. І так, починаємо розповідати. Дивіться, за 8 місяців 2022 року план по надходженні коштів до державного бюджету перевиконаний. Да. Ну, ви розумієте, що коли приймає державний бюджет, завжди є план. Да, його розбивають по місяцям, і фактично є такий ж план на 8 місяців. Так от, в даному випадку зібрали на, скільки тут ще загляну, хвилиночку, я ще все вберу, на 2,7 мільярда більше, ніж планували. Молодці! Але звертаю вашу увагу, більш цікава є цифра. Дивіться. Беремо 8 місяців 2022 року, війна, і співставляємо 8 місяців 2021 року, коли війни не було. Нормальна статистика завжди так співставляє. Так от, за 8 місяців 2022 року до державного бюджету України надійшло грошей на 70 мільярдів більше, ніж минулого року. Ну, молодці, молодці. Ні, дивіться, у нас фактично кожен рік зростає надходження коштів до державного бюджету, і та обставина, що незважаючи на війну, у нас прийшло до державного бюджету більше коштів. Це добре. Не треба ругати. Це добре. Це добре. Тепер давайте подивимось, за рахунок чого. Ну, тут просто є інформація, як ви розумієте. І так, основне джерело наповнення державного бюджету – ПДВ. Я багато разів вам про це говорив, повторюю, зараз говорю, люди добрі, якщо ви хочете якісь радикальні зміни, ну, збільшіть ставку ПДВ, буде більше грошей. Ну, в даному випадку, чому ну, от, ПДВ і чому дійсно так успішно? І дані, скільки зібрали ПДВ за 8 місяців 2022 року. Так дивіться, якщо співставити 8 місяців 22-го, 8 місяців 21-го, то ПДВ це з урахуванням відшкодування ПДВ. Тобто чистого зібрали на 40, ну, на 47 мільярдів більше, ніж в минулому році. Тобто вийшло, що до державного бюджету, незважаючи на всі оці, що призупиняли, пам'ятаєте, ж був момент, коли зупинили ПДВ, відмінили ПДВ на імпорт, а потім все вернули. Так от, незважаючи на ці всі події, плюс. Не мінус, плюс. Молодці. Молодці, хлопці! Ну що ж, поздоровимо. Поздоровимо, поздоровимо, поздоровимо. Молодці. Ну, зразу виникає запитання, а чому? Ну, тому що ціни виросли. Дивіться, я вам багато разів говорив, ще повторюю. Є така річ, називається економіка. Я розумію, що без ну, політики говорить повну нісенітницю, дурню. Ну, чого хочеш, це ж політики. А економіст говорить правду. А правда полягає в наступному, що для того, щоб наповнити державний бюджет, є ну, два шляхи. Перший шлях. Або забирати з вашої зарплати більше грошей, ну, або податки з прибутку бізнесу, або забирати більше із, ну, скажімо так, коли ви купуєте. Нічого іншого ніхто ніколи не придумав. Ну, за всю історію людності існує такі два напрямки. Перший там прямі податки, косвіні. Ну, от ПДВ це вважається косвіні податки, а прямі це коли вас забирають зарплати. На сьогоднішній момент самі розумієте, ні, зарплати теж податки беруть, але вони ну, не можуть так
забезпечити грошима. Тому на сьогоднішній момент, да, дійсно, для того, щоб наповнити гроші держбюджету, дійсно, зростання цін – це позитивна новина для державного бюджету. Я розумію, що ви говорите, погано, це ж ми платимо. Да, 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 не заперечую. Я не заперечую, але ще раз, ну немає іншого шляху. Нема. А такий шлях є. Да, дійсно, за рахунок зростання цін збільшили надходження ПДВ до державного бюджету. Навіть відшкодування ПДВ збільшили, там є показник. Не дивитись. Тобто, ну, тому що ціни піднялись, відповідно, вже більше зібрали, більше можна було відшкодувати. Да, звичайно, що на сьогоднішній момент, останній місяць, дуже успішно збільшує надходження до державного бюджету імпортно ПДВ. Завезли імпортні товари, обклали ПДВ і до бюджету. Хоп! А іншого шляху немає. І це правильне рішення. Ви знаєте, є рішення правильне, це правильне. Всі ці розмови, а давайте відберемо, як то продамо, відбирайте. Що толку, кому ви продасте? Ну, якщо пам'ятаєте, ми навіть дуже багато заарештували активів, і крикли, от зараз, ну, заарештували, що далі, кому ви його продасте? Воно ж... А оце реально. Тобто на сьогоднішній момент, чим більше буде інфляція, тим більше грошей буде в державному бюджеті. Ну, така аксіома. А що ви хотіли? Де ви хотіли? Ай, де ви, де. Інший, так сказати, джерело. Акцизний податок. Ну, дивіться, ви знаєте, що акцизний податок хочуть зараз вернути, ну, знов таки вернути, тому що ще поки що не вернули. Тому тут є, ну, як би, додатково, але сума невеличенька. Взагалі, от, зібрали акцизів, ну, скажімо так, більше, ну, перевиконали план на 0,5%. Не смішно, звичайно. Ні-ні, плюс, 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 плюс. То це. Тобто, коли вернуть уже акцизи, да, тоді буде все добре. А поки що, ну. Потім зросли навіть рентні платежі. Ну, да, там ставки підняли, але, ну, що ви зрозуміли, дивіться, от, щоб ви так трошки зрозуміли. Я ж вам сказав, що от завдяки ПДВ додатково отримали, ну, майже 47 мільярдів. А всі рентні платежі, абсолютно всі рентні платежі, ну, скажімо так, додатково дали 8 мільярдів. Чепуха. Ну, мізер. Просто говорю, у нас немає стільки нафти, газу, і тому, от, як ми не крутимось, не спрацюємо. Але є провал. Ну, податок на прибуток. Ну, ви самі розумієте, що зараз там частина підприємств зупинилась, хтось не працює, хтось не платить. Тобто, недовиконання плану. 25%. Тобто, фактично, планували отримати там 30 мільярдів мінус. Ні, ну, це цілком логічно. Цілком логічно, ви самі розумієте. На сьогоднішній момент, ну, я з цим погоджуюсь. Тут нема даних про податки фізичних осіб. Ну, це державний бюджет, він, ну, у нас же ж податки фізичних осіб йдуть до місцевого бюджету. Це державний бюджет. Тобто, трошки різна інформація. Ні-ні, пройде час, буде і дані про податки з вашої зарплати. А поки що така ситуація. І от такий нюанс. Ну, дивіться, в нас дійсно на сьогоднішній момент більш-менш наладили збирання грошей до державного бюджету. У нас проблема інша – витрати. Так, да, дійсно, додатково, бачите, 70 мільярдів плюс. У нас на сьогоднішній момент на армію в місяць тратять більше 100 мільярдів. Місяць. Не за місяць. Не за рік. 100 мільярдів. Ну, там 112-120 за місяць. Тобто, так, да, 70 мільярдів – це добре, але край мало. Край мало. Тому так тяжко йде війна. Тому так тяжко з грошима. Ще є, та є. Взагалі війна, я вам скажу, це така, ой. Ой, дорога іграшка, ой, дорога. І... Що вам сказати? Завжди, коли вона починається, ейфорія, і коли якийсь економіст намагається щось сказати, всі кричать, да ні, я... Ура! Ні, гроші, гроші, гроші! А потім приходить час, ой, немає, так я ж вас попереджав, засранці. Я ж вас попереджав, я ж вам говорив, гроші, оце основне, а не прапори і забор пофарбовані. Якщо ось є гроші, то будь-яку війну виграє, а нема, то складно.
така це дяка. Але нічого, хлопці так викручуються, молодці. Ні, ну дійсно, ситуація могла бути гірша. Щоб ви зрозуміли, ну, як правило, під час війни план по збиранню податків не виконують. Ні, зрозуміть, тим паче звертаю вашу увагу, що у нас перше місце план не виконували. Ну, це логічно, війна. А зараз мало то, що виконали, тобто, ще раз, я вам сказав, за 8 місяців, тобто, фактично, за останні місяці, надходження коштів до державного бюджету стало настільки багато, що компенсували втрати, які були, березень, квітень, травень, зрозуміло? Бо там втрати, там не збирали, а тепер зібрали більше, компенсували і я! Ну, все. Тепер починаєте ругати владу, ругати олігархів, розповідати, що все погано. Які ви хороші. Добре, все. Даю можливість вам написати коментарі. Можна навіть на російському. Знаєте, мене найбільше дивує, я ж відео роблю на українській мові про економіку України. От Бог свідок. Пише, що це на коментарі буде, будуть писати русські, ну, то з Росії. По-перше, як ви зрозуміли відео, воно ж на українській мові, ви ж кричите. А по-друге, ну я не розумію, нащо вам писати коментарі під відео про економіку України, де ще податки? Я не розумію. Ну ладно, я б ще про державний бюджет Росії. Я розумію. Ну я не про Росію, про Україну. Ні, про Росію можу, але не хочу. Не хочу. Просто не хочу. Так що все, до побачення, пишіть коментарі.